Розкажіть, будь ласка, які свіжі є новини, добрі, погані, як є? Добрі новини, поменшало у нас повітряних тривог вночі, не було так, як раніше. Будемо сподіватися, що і надалі так буде. Місто, обласний центр, прилеглі до нього громади працюють, живуть нормальним життям. Є, звісно, деякі там проблемки маленькі. У цих проблемок є прізвища різні, якби іноді виникають. І так більш-менш все нормально, хоча ситуація в Запорізькій області напружена, ворог не припиняє обстрілів, постійно чуємо артилерійські дуелі, наші хлопці дають відсіч ворогу, побільшало громад, які перебувають в зоні бойових дій в Запорізькій області, наразі їх 62, це 93% всіх громад Запорізької області наразі або перебувають в зоні бойових дій, або оточені, або окуповані. Тобто, ну, це такого ще ніколи не було після 24 лютого. Тобто, це додалося за рахунок тих громад Запорізького району, прилеглих до обласного центру, які зазнали ракетних обстрілів російських окупантів за крайній тиждень. Ви ж чули, там і касетні снаряди рвалися, були обстріли цивільної інфраструктури, і житлової, і аграрні підприємства обстрілювали. І це, до речі, така дуже велика проблема, тому що я постійно на контакті з нашими хлопцями, бійцями Легіону Свободи, які воюють у саперних підрозділах. Хлопці постійно виїжджають на розмінування, на якісь там такі інженерні саперні роботи, і говорять, що ворог прицільно б'є по оці от газорозподільчій, електророзподільчій інфраструктурі, водопроводам. Бувають і скидують з дронів різні такі самопальні вибухові пристрої. Доводиться, хлопці там не тільки забезпечують озброєну охорону комунальники, але ще й самі там приймають участь безпосередньо в розмінуванні, тому що, самі розумієте, від житлово-комунальної інфраструктури залежить нормальне життя запорожців, зокрема, і під час зимового опалювального періоду. Так що ворог зараз, ну, він просто викриває черговий напрямок своєї підступної війни, це руйнація житлово-комунальної інфраструктури. От, власне, це, що вдарили по газорозподільчому центру під Запоріжжям, це якось на щось вплинуло, це далося в знаки, чи якісь перебої з газом? Можливо, там якісь такі періодичні. Це ж ворог уже не вперше б'є по газорозподільчим трубам. Були у нас громади, які там впритул буквально до Запоріжжя, які 2-3 місяці тому зазнавали ударів по газотранспортній системі, якщо можна її так назвати. Комунальники швидко це все відновлюють. Якщо брати взагалі по газопостачанню, то через російські обстріли на території області більше 200 населених пунктів наразі не мають постійного стабільного газопостачання. От там, здається, близько 100 тисяч абонентів сидять періодично без газу. Ну, просто, от, щоб ви собі так розуміли, це обличчя руського міра. Крім того, я хотів от, ну, підняти таке питання. Вони ж, росіяни, постійно вигадують нові форми геноциду українців. Зараз вони активно почали двигати таку тему. Значить, що вони роблять? Вони викрадають українські священників на окупованих територіях, катують їх, потім мішок на голову і видворяють типу за межі Запорізької області. І роблять вони це не просто так. Вони чудово розуміють, там, де українська церква, там, де український священник, там гуртується українська громада. І виганяючи священників, вони просто розколюють, знищують і розбивають українські громади на окупованих територіях, тим самим демотивуючи, як вони вважають, людей і зменшуючи
силу цього цивільного ненасильницького спротиву. Тобто вони доволі таки грамотно працюють, і наші хлопці у вас в ефірі казали, Андрій Ілленко і Петро Кузик, що це, ну, не треба недооцінювати ворога. Він дуже підступний, хитрий, винахідливий, цинічний, кровожерливий, і працює він лише з однією метою – це знищення, деукраїнізація. Ніде нацифікація, ніде мілітаризація. Справжня мета – це деукраїнізація України. Пане Костянтине, але це вже теж було в нашій історії, тоді, коли вони змушували людей йти в колхози, а люди не хотіли йти, то і не хотіли піддаватися, то почали з кого? З інтелігенції. А хто був найперше сільською інтелігенцією? Це були священники, відтак їх винищували, відтак їх відправляли або в табори, або під стінкою розстрілювали. Це просто якесь дежавю. Але знаєте, що цікаво? От зараз відбуваються обшуки в православних церквах Московського патріархату. На Буковині там вже СБУ побувала також СБУ на Франківщині, ще десь на Закарпатті побувала, в Києві були. А в Запоріжжі багато церков Московського патріархату? Туди з СБУ ще не приходило? Як там поводяться зараз ці московські попи? Ну, церкви нормально собі працюють. У нас, до речі, одна з московських церков знаходиться в притул до колишнього обкому Компартії України. Так що це, ну, ФСБшна агентура, вона так компактненько розміщена в одному з центральних районів міста. Ну, наразі ми не бачили таких обшуків, хоча, зокрема, в Запорізькій області при Московській церкві є відомий силовий блок, громадська організація «Союз православний Радомир», там, де зібрані такі православні тітушки, а-ля оті московські движення «Сім сороков», чи як воно то називається, такі мордовороти двометрові. Якби, ну, все, місто про це знає, вони навіть брали під охорону на контрактній основі якісь комунальні об'єкти, спортмайданчики чи шкільні якісь майданчики в місті Запоріжжя. Ну, всі про це знають, це не секрет. Можливо, правоохоронні органи не знають про це. Ну, так я, користуючись ефіром каналу «Еспресо», їм повідомляю про це, що їм є де працювати. Хоча, знову ж таки, якщо бути відвертим і об'єктивним, треба, ну, зазначити, що московські попи, вони дуже ефективно працюють і в інформаційному просторі, і вони, ну, в плані там організаторської, управлінської діяльності, їх не просто так буде зламати, тому що там така, ну, система напрацьована, вони дуже досвідчені і такі, і у них і зв'язки в місцевій владі, яка там, яка теж кишить не зовсім проукраїнськими елементами. Тому тут треба дуже грамотно з ними працювати, але знати, що це ворог України, і він має просто піти, його, ну, не те, що там зруйнувати, а просто його прибрати, скажімо так, з культурної, релігійної, духовної карти України. І для того, зокрема, Оксана Савчук, народний депутат, яка допомагає багато Легіону Свободи, вона ж давно зареєструвала законопроект про заборону Російської Православної Церкви в Україні. Ну, ухвалити, прийняти цю законодавчу базу, щоб потім, можливо, і полегшити і правоохоронним органам, і органам Міністерства культури, яка опікується оцими релігійними організаціями, для того, щоб скасувати статут і все, і щоб в Україні не було ні жодної згадки, ні жодного представництва про Московську церкву, цю ФСБшну в Україні. Один з ресурсів мелітопольських, власне, написав, і навіть вони розмістили знімки цих людей, що в Мелітополь привезли 14 вчителів з Дагестану. Теж ми казали про те, що там от теж як зі священниками українськими це розправляються. Дежавю. Теж таке дежавю, тому що те саме робилося російським окупантом, коли вони завозили так само вчителів з Росії, десь з СССР, для того, щоб вони вчили дітей там отим всім совєтським наративом, тому що не довіряли місцевим вчителям, та що вони будуть виконувати. Ну, от вже отак от приїхали ці вчителі вчителювати з Дагестану.
Їм там більше зарплати і так далі. От діти мають. Це вже й до того навіть було, що якийсь загнали якийсь підрозділ осетінів на територію Мелітопольського району, і там якогось осетіна відправили вчителем працювати в місцеву школу, хоча він там у себе був якийсь там чи скотовод, чи якийсь механізатор, понабирали. Да, це велика проблема. Вони, запорізькі дітворі, яка на окупованих територіях, обіцяють російські дипломи, обіцяють звільнити їх від того ЄГЕ, ну це аналог нашого ЗНО, якби різноманітні пільги, з Пензи вони намагалися ввести, завести вчителів, якби вони, я ж кажу, дуже грамотно працюють, промивають мізки, і з молоддю вони дуже активно працюють, возять на різноманітні спортивні змагання, російські оці табори патріотичні, з Енергодара, з Якимівки, з Мелітополя дітей автобусами вивозили в Крим на якісь там нібито оздоровчі табори. Ну, я щось собі слабо вірю, що там були якісь оздоровчі табори, як піддать там дітей просто українських обрабатували і задурювали їм мізки антиукраїнською пропагандою.